Ми їдемо в Дрогобич. Це Дрогобицька сіль. Клас. Така гарна. Мені здається, що тут небо не нижче. 173 рік. Це вже в мене, скажімо, пазл склався. Правдивий карпатський бурий ведмідь. Привіт! Я Богдан Логвиненко. Разом з експедицією Ukrainer ми об'їхали всю Україну, і я відчув, наскільки мало ми про неї знаємо. Адже багато цікавого є не лише в Києві та Одесі, але й в Переяславі, Дрогобичі та сотні маленьких містечок та сіл. А найкраще розказати, чим дихає місто і як воно впливає на людей, можуть тільки ті, хто тут жив. Тому цього разу запрошую вас дослідити міста та села України разом із людьми, які їх добре знають, і яких добре знаєте ви. Це шоу «Амбасадори». Привіт! В нас нещодавно вийшла серія про Львів від Христини Соловій. І сьогодні це її продовження. Ми сьогодні помандруємо до міста, яке називається Дрогобич. І це рідне місто Христини. І ми дізнаємося, чому у Дрогобичі вся сіль. Погнали! Ми їдемо в Дрогобич. Йдемо? Коротше кажучи, ми з Христиною вирішили їхати в Дрогобич. Як ми вирішили? Ми спочатку спланували це за кілька тижнів вперед. І нещодавно... Насправді це була така не дуже впевнена пропозиція від вас, але я більше на неї, скажімо, відреагувала, ніж на Львів. Тому що у Львові я буваю частіше, а в Дрогобичі я не була десь близько 7 років. 7 років. Їдемо до рідного міста. Поїхали. Твої батьки не дорікають тобі, що ти вибрала в якийсь даний час кар'єру, а не там, розбудову родини, наприклад? Розбудову родини. Ну це ж галицька родина, правильно? Але... Це має бути закладено в батьків в кожних в галицькій сім'ї. Чи... Ну, по-перше, я ніколи не казала, що я відмовляюся від галицької родини. І що в мене цього не буде ніколи. Але на даному етапі мого життя мені важливим є музика і те, що я можу і хочу це зробити. Куй залізо, поки гаряче. Зараз, до речі, в політику дуже багато йде музикантів, акторів, шоуменів. Тобі не пропонували на цих виборах? Мені пропонували підтримати концертами політичні партії, і всі вони отримали відмову. Ти одноосібно приймаєш рішення? Я раджуся зі своєю командою, але, як правило, якщо я щось вирішила, то я просто шукаю у своєї команди підтримки свого рішення. Але Святослав дуже часто може аргументовано мені підказати правильне рішення, в якому я найбільше вагаюсь, бо не можу визначитись. Це стосується зараз нетворчих моментів. Особистих? Ну, можна і так сказати. Він тобі розповідав про те, що він готується йти в парламент? Ні, в нас не настільки близькі стосунки, щоб він радився зі мною з такого приводу, чи йти йому в парламент. Але ти фактично єдина, кого він зараз продюсує, фінансує? Так. Останній альбом. Він виступав в ньому виключно в ролі радника, так? Навіть він його в останній момент слухав. Він його послухав, так, в останній момент. І... Зрештою, ми разом записали вже один альбом. І я думаю, що для нього це теж було справедливо дати мені тут свободу слова і голосу.
просто взагалі. Я коли переїхала до Львова, мені здавалося, що там небо вище. А зараз мені здається, що тут небо нижче. А це парк Степана Бандери. Ну все, нічого не змінилось кардинально. Ми нарешті доїхали до Дрогобича, і першою нашою локацією буде соливарний завод. І нас зустрічає вже, як кажуть, соляна королева, пані Оксана. Дякую, дуже Добрий приємно. Я вас вітаю. Я Христина. Дуже приємно. Я знаю вас, ви дуже популярна. Дуже приємно познайомитися з соляною королевою міста А мені Дрогобич. дуже приємно з вами познайомитися. Я дуже люблю пісні, як виконує, особливо лемківські. Дякую. Бо я сама лемківка. Так, ви з Лемків? Так. Дуже приємно. Так що Ми мені потім дуже- з вами поговоримо, звідки Дякую. ви є, і Так. перейдемо далі. Дякую дуже. А тепер я вас запрошую тоді на екскурсію Ми по готові. Дрогобицькому сільзаводу. Ідемо? Гляньте, Скільки років ви тут працюєте? 39. Ого! По вас не скажеш. Дякую. Сіль. Це сіль. Дивіться, бо як воно утворило це десь так 20 мільйонів років тому, то був такий нижній неогенний оценовий період, то було море, океан. І коли Карпати почали рости в гори, підніматися, море відходило і утворювалися такі лагуни. І в них осідала кухонна сіль. А кухонна сіль по-грецьки має назву галіт. От і Галичина походить від того слова. І коли вже Карпати утворився цей прикарпатський прогин, і в надрах залягають ті поклади галіту. І коли прісні води інфільтруються, вони розчиняють той галіт і утворюється соляний розчин. І цей соляний розчин ми добуваємо у тій шахті. Шахта мала назву Королівська, тому що дуже добрі розсоли, там концентрація 300 грам на літр. Ого, це я добре взулася також. Так. А ти не добре. А можна тут стояти? Можна. Вам можна. Дуже, як багато людей, то може не треба. Так, то 2,5 на 3,5 метри. І на глибину 50 метрів такий викопана така шахта, вона називається, і окріплена такими дубовими брусками. І ми зараз викачуємо цей розсіл за допомогою погружного гідравлічного насосу. Тут допущений на 32 метри. І я зараз вам відкрию середину, і ви подивитеся, як це гарно зробиться, як гарно зберігається оцей шурп, тому що в цьому розсолі, крім натрій хлор, є бром. А бром взагалі консервує деревину. І це, зараз я тільки ліхтарик візьму. Це ваш сейф Так, такий сейф. соливарний. Можна так навіть Так. заглянути? Так, так. Ух ти. Ну, як дуже, І ви сюди бачите? спускалися? Так, на глибину, от до самого дна я спускалася. То коли відкачали оцей розсіл і почистили оцей мул внизу, і я туди спустилася. Це було в 84-му році. А зараз, зараз немає такої потреби спускатися туди. А зараз як виносять? А зараз гідравлічний штуку. оцей насос викачує. Зараз опускають гідравлічний насос, і він викачує розсіл. Зараз простіше, бо є всякі такі. А от прошу звернути увагу, яке кріплення, і це введено в експлуатацію 1473 року. Страшне. Я Скільки просто не років? вірю Так. в це. Так. Ну, це правда. Як церкву будували Святого Юра, то там оці дошки всі, деревину мочили, якраз замочували в розсолі. Тому що цей розсіл, він якби консервує. Уже потім ніякі хробаки не їдять тут деревину, нічого. Угу. От, так. От в цьому секрет. Так. Круто. Скільки
солі виварюється тут за місяць, скажімо? Ну, дивіться, на добу виварюється десь до 600-800 кілограм. Зараз йде виварювальний цех. До вас часто приїжджають різні екскурсії? Зараз приїжджають. Зараз вже про нас більше знають. Я то Дрогобицький сільзавод спочатку. Ну, взагалі, навіть дрогобичани казали, ну що тут така сіль, як артемівська. Не розрізняли. А то і зовсім різні солі. От. Це якраз цех виварювання. Прошу сюди. Отут виварюється сіль. Тут печі такі, це називається панви. Все. Тут прикладають дрова, вони горять і нагрівають розсіл до температури кипіння. Ми зараз подивимося, там заглянемо. І вода починає випаровуватися, а сіль починає осідати на дно, кристалізуватися. І я вам зараз покажу, тоді подивимося. Тобто сіль не випаровується, чи якась частина випаровується? Ні, Ми не тільки- вийдемо солені звідси. Ні, ми будемо ми зараз тут Трошки попробуємо. підсолені. Тут у Друговичі то дійсно всюди сіль є. І суп. Навіть якщо просто дихати дрогобицьким повітрям, То, можна стати соленим. дивіться, оце утворюються ті соляні кристали. Дуже гарно. І ми зараз подивимося, я вам зараз покажу, яка сіль. Витягуємо. О, це Дрогобицька сіль. Бачите, яка гарна. Як сніжинка. І можна її спробувати? Так? Можна так. Як? Клас. Я вже спробую. Ну вона, не знаю, чи це правда чи ні, але моя мама говорила, що Дрогобицька сіль найбільш Мельніше. солена. Так, І тому що вона чиста. В найсоленіша. неї, от дивіться, сам процес утворювання, значить, солі, тут йде випаровування, вода починає випаровуватися, а оце все сіль кристалізується і утворюється чистий натрій хлор. І тому вона без домішок різних, просто тільки чистий натрій хлор, 98%. І найкраще. Найкраще, тому що чиста і періоди, коли мільйони років тому вона утворилася. І така біленька, гарна. Відчувається, що сіль це просто все для вас. Так. Це золото. Так, а вона була на вагу золота. Сіль була колись на вагу золота. І на гербі Розумієте, Дрогобича сіль? Так. Ідемо далі? Ідемо далі. А як ви взагалі прийшли до цього? До чого? До солі? До солі. Ну, я взагалі закінчила Львівський університет, геологічний факультет, геохімію. Я взагалі любила мінерали. Ну, я тоді ще сіль так не дуже, я більше цінні такі мінерали беру, таким захоплювалася. Але сіль стала найкращим моїм тепер мінералом. Так. І якраз в 80-му році я сюди приїхала, а мій викладач, професор, робив тут геофізичну зйомку таку. Бо тут хотіли закрити ту шахту номер 1. Виявляєте собі? І він говорить. Ще тоді, так? Ще тоді. І він мені говорить, давай, іди сюди на роботу. І ми доказали, зробили геофізичне дослідження, що тут немає утворення карсту, що можна далі видобувати цей розсіл з шахти номер 1. Тобто І можна так сказати, що пізніше завдяки я- вам Та йому верніше. Але я не думала, що знаєте, що настільки буде довго На все життя. на все життя. Так. А отут дуже цікаво, дуже фактура гарна дерева. Це все. Цей розсіл з тої шахти сюди заповнюють. Для того, щоб він відстоявся. Оце ті камери, зроблені повністю із дерева, клинами. Отак, ви бачите, тут клини такі зашиті в пази, входять. Цвяхів не використовували, бо, звичайно, бо вони би вже давно проржавіли. Оце тільки спочив перила сучасні. І тут, цвяхами? так, і тут оцей розсіл очищається, під дією гравітації нерозчинний залишок осідає на дно. То є пісок, глина, мул такий. А чистий розсіл йде на виварювання. Бачите, він має трошечки такий рижий такий колір. Це глина. А
Коли вже відстоїться, то він вже чистенький йде туди, на виварювання. Тут вище він піднятий, цей розсолозбірник. І тому тільки там кран відкручують і зразу воно йде. А сюди під тиском закачують цей розсіл. Ну і тут знімали фільм про Олексу Довбуша. До речі. Так що, бо єдиний завод солеварний лишився в Україні, це наш. А от тут дивіться, тут можна стояти і нічого. І навіть можна спати. Це дуже взагалі, правда? Ну от мені вже так захотілося якраз поспати після дороги. Правда? Я би зараз знаєте, собі прилягла. Всі отак. У вас немає якогось матрасика? Ми тут поставимо швиденько Христині. Отут двоє якраз. Ідеально було. Ідеально би було просто. Хлопці, я не знаю. Маю шматочок солі з Дрогобича. Ну, бажаю вам також успіху. Дякую. Співати гарні наші лемківські пісні. Наші лемківські пісні. Обов'язково. Ще будуть. Так. Дякую. Дуже дякую. Ну все. Дякуємо вам Дякую. дуже ще раз. Дякую. Всього доброго. Я сподіваюся, що ми ще з вами якось побачимось. Бачимося. Я тут прожила свої 16 років, фактично. І тоді навіть 15 з половиною, тому що коли я вступила на філологічний факультет в Львівському університеті, я приїжджала дуже рідко, тому що в цей час мама займалась переїздом всієї родини до Львова. Слухай, ну це ж не Лемківщина, а в тебе лемківське коріння. Ну, про що вже дуже багато в тебе було інтерв'ю і цілий альбом. Як, власне, так сталося, що ти з Дрогобича і в той самий час? Ну от, власне, я на цьому завжди наголошую, але чомусь цього ніхто не чує. Я не вібрала в себе лемківщину і лемківські пісні з молоком матері. І це було в Дрогобичі, в нашій квартирі, на кухні. Прозвучала лемківська пісня «Подоблачко». Тоді вона мене дуже вразила. Я почала маму розпитувати, що це за така дивна мова, дивного вірка. Це було десь наприкінці, мабуть, 9 або 10 класу. Пташок співать, že z любові ніч добра не бивать. Десь наступних 1,5 року, яких ще залишилось мені там до університету в Дрогобичі, я відкинула свої всякі гулянки і здибанки з друзями. І просто просиділа в інтернеті в пошуках інформації про Лемківщину, про цей народ, про лемківські пісні і відео на Ютубі якихось зовсім маловідомих колективів, які виступали на лемківських фестивалях. І таким чином до Львова я вже приїхала, скажімо, підготовленою. І коли потрапила на виставу до театру Курбаса, це вже в мене, скажімо, пазл склався про моє покликання і те, що я хочу робити, і що мені хочеться донести людям. Історія з «Голосом країни» сталася десь за кілька років після цього всього. І це був, знову ж таки, період, коли я трошки зневірилася чи складеться у мене доля з філологією, з літературою, і яка в мене там, в принципі, перспектива. Мені здавалося на той момент, що ніякої, і це був досить відчайдушний крок, тому що я дуже цинічно ставилася до будь-яких талант-шоу. Це було так... Прямо цинічно? Так. Я вважала, що це ні до чого хорошого, ні до чого не приведе в принципі, а до хорошого і поготів. Тому я нічого не очікувала від нього, і це основне правило, про яке ми з тобою вже сьогодні говорили, мого життя. Я стараюся нічого не очікувати від людей в своєму житті, від подій, від обставин, і все сприймаю як приємні сюрпризи, якщо це позитив. Ти як амбасадор Дрогобича.
Можеш сказати, просто стороння людина, яка вперше сьогодні чує про це місто, навіщо сюди потрібно приїхати? Щоб що? Я думаю, що це якісь такі метафізичні речі і атмосферні. Якщо тут залишитись для того, щоб пожити або приїхати в якійсь справі, то ви цю атмосферу обов'язково відчуєте. Вона дуже основна її характерність, особливість це спокій. І я пам'ятаю моменти, коли мені тут було, можливо, місцями навіть скучно, і всім хочеться звідси виїхати. Але зараз мені хочеться повернутися сюди саме за цим відчуттям спокою, якого мені не вистачає в Києві. Це було дуже хвилююче, я дуже переживала і трошки прослізилась, коли ми вже під'їхали в Дрогобич, але не зайшлась плачем, що мене дуже тішить. Все в порядку ми повирізаємо з ці кадри з плачем. Дякую тобі дуже. Я думаю, що без вас і без проєкту «Юкрейнер» я б ще довго сюди не потрапила. Це приємно. І я сподіваюся, що ще дуже багато людей приїде в Дрогобич саме завдяки тому, що ми просто тут прогулялися. Я дуже на це сподіваюсь і буду дуже рада, якщо так станеться. А як ти познайомилася з Любомиром Мельником? Я йому написала. У Фейсбуці? Ні, на пошту. Не пам'ятаю вже, як це було, здається. Ідею придумав мій менеджер колишній Андрій Балан. Тобто я слухала, знала раніше про нього, але здавалося, це дуже амбітно. Я не думала, що йому це буде цікаво. Андрій каже, напевно, що йому було б цікаво. Я написала йому. І він з радістю відразу погодився приїхати. Ми це все дуже швидко спланували. Андрій організував це все. І досі ми з ним підтримуємо такі тісні стосунки на відстані, правда. І від твого форте було мені п'яно. Я гарячим воском для тебе стала. У мене з ним така історія. Я десь в 2010 чи 2011 році абсолютно випадково його знайшов на якомусь торренті іноземному, його кілька альбомів. І почав його гуглити і зрозумів, що українською про нього нічого немає, ні слова. І я просто написав там якусь рецензію на його альбом, яку мені здавалося, що ніхто не помітив, знаєш. Це 9 років тому. І через роки 4 мені написав організатор його майбутнього туру першого Україною з Житомира, хлопець. І він мені написав, що він знайшов цей допис і придумав його привезти в Україну. І це було так круто, знаєш. Мені здавалося, що я колись це написав просто в нікуди. А потім ми з Любомиром познайомилися, і я пропустив той тур його. І випадково в обід дізнався, що в нього ввечері концерт в Берліні, і просто потрапив на його концерт. Від долі не втечеш. В притулок Доможир. І це наша остання локація, вже точно остання на сьогодні. По дорозі з Дрогобича до Львова ми зробили такий невеличкий заїзд в ще одне прекрасне. Серед дня дуже часто вони можуть спати, наші тваринки, і
І навіть відвідувачі ми не гарантуємо, що всі її чи побачать всіх. І ви знаєте історію кожного ведмедя, який потрапляє. Звичайно, у нас кожна тваринка має своє ім'я, свою історію. Тобто, ну як вона потрапила, яка була її доля до? Насправді це за кожним сумна історія така, тому що всі вони перебували в таких, я би сказав, жахливих умовах, в тісних клітках, при ресторанах, мисливських станціях, дехто в бродячих цирках. І є такі, що народились в неволі. У нас тільки один ведмідь, який народився в дикій природі, і якого теж сумна історія, маму якого вбили, і 1 рік його забрали мисливці, і він прожив буквально 14 років в клітці. Його ім'я Тайсон, я думаю, що ви його побачите. Тайсон, тому що він був на мисливській станції, його випускали в тому числі для притравки собак. Тобто, Притравочні станції. Цькували собак, ну і він такий, все-таки такий, якщо до нього переглянутись, він не агресивний, він такий збитий, справжній карпатський ведмідь, і такий збитий, мускулистий, як боксер Тайсон, я думаю, що і давав собі раду, давав собі відбій такий, так тому ім'я Тайсон. Це він в першому вольєрі, так? Він у нас в першому вольєрі. Це наша маршрутка. Кияночка колишня, ну навіть не кияночка, вона жила в Українці біля Києва. Вона, як кожна жінка, така з характером, особлива. І ця вся територія? Ця вся територія вона ділить з Тайсоном, про якого я вам розказував. І це були абсолютно двоє різних тварин. В сенсі того, що ведмеді за характером, вони індивідуальні. І в один момент наші доглядачі за тваринами зафіксували, що Тайсон проявляє інтерес до маршрутки. Звичайно, коли проявляє мужчина інтерес, у жінки росте самооцінка. Так? От. І вона стала добрішою. Вона стала добрішою, і зараз вони багато часу проводять разом. І ми щасливі від того, що от така пара відбула. Ми не можемо назвати їх пара, але це друзі, які ділять певне середовище, певну територію. Тобто вони не сваряться, не б'ються і не чубляться? Ну, слава Богу. 1,2 гектара. От подивіться, бачите, такий правдивий карпатський бурий ведмідь. Ці менші вольєри, тобто зараз під нами знаходяться бірхаузи. Це ще їхні такі менші ведмежі будиночки. Інколи їх, наприклад, туди їжею заманюють, закривають, тобто зробити якісь там певні роботи. Поприбирати, або їм розкласти їжу. І інколи їх закривають також в цих менших вольєрах. Наприклад, ось це їхні такі різні розвиваючі інтелектуальні іграшки. Тобто вони тут не просто так. Туди наші хлопці ховають їжу, тобто ми не просто їм даємо їжу. Ми їх розкладаємо, ховаємо, тобто, щоб таким чином вони собі могли самі її шукати. Наприклад, наш Тайсон не любить помідори, а Машута навпаки, дуже їх обожнює. Тобто він навіть їх не забирає, тобто їм дають їжу, вони кожен знає, що є чи є. Ну кажи, що тут відбувається? Запитайся, так. І втік. Христинка то наша найстарша. Найменша. Це дуже незвично. І вона, це навіть не бурий ведмідь, тому що ми захищаємо бурого ведмедя. Це підвид бурого ведмедя, тяньшанський ведмідь. Вони менші за розміром. А Христі скільки років? Христі 24 зараз. 24 і... Все одно я старша. На 2 роки. Це якраз Христя. Вона теж світленька. Світленька. Бачите, оце є колишній власник. Ми її, до речі, дуже цікаво, як дуже цікаво, з допомогою екоактивістів ми її вилучали. Врешті-решт ми
добилися того, що її передали нам на утримання. Вона нарешті заслужила достойну пенсію і перебуває тут під нашою опікою і в нормальних умовах, де, в принципі, всі її інстинкти і звички. Ну, він має фотографії, коли він ці такі різні акробатичні трюки робив на лежиці, а він на ній там вставав. Ми знайшли в інтернеті. Ну, він її і на самокаті вона їздила, тобто він її експлуатував. Ну це ж дуже добре треба познущатися над твариною, щоб вона їздила на самокаті. Він спідничку її одягав і вона їздила на самокаті. Дякуємо дуже вам. Дуже я просто не очікувала на таке завершення дня. Та ми самі не очікували. Що ж? І сподіваємось, що в Україні не буде диких ведмедів в неволі. Ну, по нашим розрахункам, ще років 20 потрібно, щоб повністю припинити цю практику і щоб, скажімо, появились нові ведмеді, які народяться в дикій природі і відновиться популяція. Ми сподіваємося просто створити критичну масу людей, які правильно думають, які правильно відносяться до природи. І навіть були випадки, коли діти питали, а мама, чому ми в цирк ходили до того? Ну, починають розуміти, що жива істота – це не розвага, а жива істота теж має право на життя, існування і, напевно, гармонію з людьми. Дякуємо Дякую. дуже вам. Нас дуже багато Дякую. діток Дякую. приводять. Дякую. Дякую. Дякую вам дуже. Приводять Ви молодець просто. Неподалік від Львова ми відкрили для Христини якісь нові місця, а Христина відкрила для нас. Не знаю, що для вас відкрила, але ви для мене відкрили як мінімум. Ну, не як мінімум. Тут я не знаю, коли б я побувала, хоча це місце було в моїх планах. І це просто. Я дуже під враженням. Дякую. А ви, друзі, подорожуєте і відкриваєте навіть ті регіони, з яких ви походите. Навіть там можна знайти надзвичайно багато цікавого. Особливо там. Привіт. Привіт. А можна ще раз спочатку? Треба записати, так. Привіт. Все, я нічого не пам'ятаю. Це в нас два кутики ще. І він зі всіма І друзями. він за всіма дорожить.